Телеканал КРТ представляє чи готова, на вашу думку, система, ну називаємо так, влада охорони, бо це не є, вони право не захищають, владоохоронних охоронних органів, а їх у нас зараз до чорта ще маленька тілєшка, чи готові вони до реальних терористів і до реальних терактів? Дивіться, в чому ситуація. Тут не просто розбаланс системи. Ми чудово розуміємо з вами, що держава організм. Президент, голова, яка думає там щось собі з парламентом. А руки, якими все робиться, апарат примусу. Держава ж це апарат примусу, фактично. Це міліція, це служба безпеки. Завжди так було. Комітет держбезпеки, міністерство внутрішніх справ. У кожного свої питання, контр Розвідка, контрозвідка, там інші питання, правоохоронні, силові. Це дуже просто. І руки, коли голова командує правильно, руки знають, що вони роблять: одна тримає за цивйо, друга нажимає на спусковий крючок і так далі. У нас що відбувається? У нас відбувається гідра, в якої терчить море руки з неї. Була раніше служба безпеки, міністерство внутрішніх справ. МВД де. поділили нас поліція, нас гвардія, управління держохорони, ДАП, набу, на сапи, море цих всіх рук, які керуються ззовні, які не знають, що відбувається, і ситуація, коли ми її побачили з вами. Оця вся постановочність і театральність, вона в тому числі випливає з е, дисбалансу і розбалансу системи, яка не, не працює одна з, з одним. І на виході от виходить у нас картинка, прилітіть друг волшебник в голубому вертольоті і безплатно покажуть кіно. Волшебник прилетів з Києва, цілий міністр, голубой вертольот в виді синього Дорожі, голубого автобусу. І безплатне кіно показав президент з земляні. Кіно. Ви згадайте, площа театральна. Що наводить на роздуми наших глядачів? Площа театральна, театр. Землянський. Е, Зелені, земляні показати другий терорист, куди приїхав? На волі автобус на... зупинився якраз напроти е, тих великих букв. що це Луцьк в центрі. І саме цікаве, другий терорист куди під'їхав? На вулицю Остапа Вишня, гумориста. Я взагалі думав, що він приїде у Київ на е, цій машині. Я не знаю на вулицю Павла Глазового, чи ще щось в такому в такому роді. Е, насправді. Жарти жартами, а можуть бути й діти, як казали. Ви праві, що за цим всім фльором, оцим веселим театральним, завжди прихована комірка цього не папи Карло а Карабаса Барабаса, де пишуть сценарії, де можуть бути серйозні впливи. Я відповім на питання дуже коротко. Для серйозних впливів масштабних, зовнішніх, система України, якщо вона в такому розбалансі відбуває абсолютно в різних руках керівництва, вона не готова. Поки Зеленський. Можливо, Зеленський сам, можливо, колеги, які рядом з ним, там і Баканов, і Аваков, не візьмуть у руки систему. А зараз відбувається саме це. Зараз нам показують страх, Фобос і Деймос. І будуть наступні кроки, я думаю, через місяць затримання. По всій західній Україні будуть е, вириті склади зі зброєю, будуть знайдені е, у цих кримінальних груп закладки е, закладки. Військові, військові. Тому що насправді іде оце все, що що приховане під оцим всім театром. Що ж приховується? Театр зрозуміло. Ми, ми прийшли до цього висновку. Що приховується, приховується зараз страх центру влади е, перед регіональними елітами. Особливо напередодні місцевих виборів влада буде пробувати будь-яким способом брати під контроль ЧВК, чачівика, часкучасні військові кампанії, фактично банд-угрупування. Пам'ятаєте е, цей е, Ужгород Закарпатська область, Мукачево питання були бровари Справся, на місцях. Так, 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 і зараз питання влада буде пояснювати суспільство, чому ми затримали цих людей. Чому ми в Луцьку в Ровно в Тернополі вилучили До там вибухівку? Чому одночасно з тим всім посипалися повідомлення про замінування, ці вибухові пакети у метро у мусорках почали? Це ж явно було чимось кимось, це, так зрежисовано. Це, це створення зараз деструктивного символьного поля інформаційного в суспільство. Що влада не існує? А, навпаки, влада створює таке символьне поле, щоб суспільство боялося, тому що страх це руш. Ші і суспільство скаже: Господи, понаприймайте інших законів. Бачили, як закони приймаються? Закон України про внесення змін до деяких законів України. Нікому нічого не зрозуміло. До яких законів України зміни? А в цей час буде. Презумпція винуватості зупиняти транспортні засоби, дати можливість силовикам будь-що і будь-кого. І суспільство перелякане, скаже: робіть, що хочете. Будь ласка, тільки захистіть. Оце питання зараз чільне. Суспільство повинне про це знати. Вас залякують спеціально, щоб потім взяти в їжові рукавиці: єжов, ягода, Берія і останні товариші. Дякую.